На першому міському час новин. Вітаю вас. У студії з підсумками дня і новинами для вас працює Руслан Дроздов. В Одесі презентували перше офіційне авіатаксі. Для цього українські розробники зібрали власний літак. Тут є ручка така, яка в случае какой-то критической ситуации можна активировать парашют всему самолету. Безпечні фейерверки. Як правильно обирати салюти, щоб не зіпсувати свято? Це може загрозу життю йому нести, тому що ми не знаємо, як де ця продукція була. Святковий стіл для бабусь і дідусів. До Нового року волонтери почали розносити пакети з продуктами та подарунки пенсіонерам. Помощ нужна. Нужна обов'язково, независимо від того, є у них діти чи ні. Все це і набагато більше прямо зараз в новинах на першому міському. В Україні шостий тиждень поспіль знижується рівень захворюваності на ковід. Про це повідомили аналітики Київської школи економіки. Там зазначили, за останній тиждень кількість нових випадків по всій країні упала на 22%. Попри це, за прогнозами експертів, захворюваність на коронавірус може зрости у січні наступного року. Це пов'язують із спалахом нового штаму «Омікрон». Наступна хвиля має бути сильніша за кількістю інфікованих. Втім, смертей та шпиталізацій очікується менше. Зазначу, в Одесі за минулий тиждень показник хворих знизився майже на чверть. Українські ТЕЦ при дефіциті вугілля зможуть використовувати альтернативні види палива. Про це повідомили представники одного з виробників теплової енергії «Нафтогаз Тепло». Для генерації тепла можуть бути залучені звичайний та біогаз, біопаливо, спалювання сміття тощо. Однак усе залежатиме від кожної конкретної ТЕЦ, адже не всі мають інфраструктуру для переходу на альтернативні види палива. Якщо в об'єкти інфраструктури не мають, біля об'єктів інфраструктури немає таких джерел, то треба дивитися на світовий досвід щодо ефективного спалювання природного газу. Загалом у більшості українських міст досі не вирішені ключові проблеми з оновленням тепломереж. Через це підприємства отримують збитки, які у тому числі позначаються і у платіжках споживачів. Фахівці говорять, що тепломережі в Україні кардинально не оновлювалися ще з радянських часів. Водночас деякі міста вже почали залучати міжнародні кредити на модернізацію систем. Нагадаю, в Одесі задля оновлення теплових комунікацій необхідно близько 10 мільярдів гривень. Рятувальники провели протипожежний рейд по одеських приватних будинках. Працівники ДСНС пропонували мешканцям перевірити печі та нагадали про правила безпеки. Зокрема, про те, що необхідно вчасно чистити димоходи та оглядати печі на наявність тріщин. Наприкінці перевірки одеситам роздавали листівки з правилами експлуатації опалювальних приладів. Димоходу з криші прочищаємо і потім я тут витрусюю сама, все сама. З початку цього року на Одещині сталося майже 1500 пожеж. Вони забрали життя приблизно сотні людей. Як зазначають у ДСНС, неправильне користування печами – одна з найпоширеніших причин займання. Тож рятувальники регулярно проводять профілактичні рейди. Лише минулого тижня на Одещині провели понад 30 перевірок. Ціль Державної служби України з надзвичайних ситуацій наших фахівців – це проведення саме профілактичних рейдів. Це не є перевірка прийти і перевірити, яка піч, а прийти і людям нагадати про те, як дотримуватися елементарних правил, як правильно користуватися пічним опаленням. На Катеринінській, 68, горів житловий будинок. Усе сталося приблизно о 14-й годині у квартирі на другому поверсі. Власника оселі на момент займання не було вдома. На щастя, ніхто не постраждав. За даними ДСНС, полум'я розповсюдилося на площі 10 квадратних метрів, а вогонь вдалося приборкати за 40 хвилин. Загалом на місці працювали понад 20 вогнеборців та 5 одиниць техніки. Причина пожежі встановлюється.
Фейерверки та петарди – яскраві і водночас небезпечні забавки. Під час минулорічних святкувань троє людей серйозно травмувалися через піротехніку, кажуть рятувальники. Ще десятки осіб отримали незначні забої та опіки. Хтось нехтував правилами безпеки, інші придбали товари сумнівної якості. Цьогоріч святкові вогні здорожчали удвічі, однак люди все ж купують святкові фейерверки. Як обрати безпечну піротехніку та не перетворити свято на кошмар? Лілія Черненко далі. Яскраві фейерверки і гучні петарди – звичний атрибут зимових свят. Світовий виробник піротехніки – Китай. Звідти імпортують увесь товар до України, кажуть експерти. Ціни різні. Салют коштує від 50 гривень до 5 тисяч. А от упаковку петард можна придбати за 10 гривень. Перед Новым годом вырастает спрос в раз, наверное, 100. Именно на Новый год все вспоминают за фейерверки. Фейерверки, салюты, петарды, все хотят это красиво, наверное. Это уже вошло в нашу культуру, наверное, празднование Нового года. Купувати фейерверки та петарди можна лише у спеціалізованих магазинах, де наявні документи на товар, застерігають рятувальники. Натомість кіоски із сумнівною піротехнікою краще обходити стороною. Це може загрозу життю йому нести, тому що ми не знаємо, як де ця продукція була, яка була в тому приміщенні вологість, яка чи на неї дощ ішов, чи сніг ішов. Уся піротехніка поділяється на класи за небезпечністю та призначенням. Деяку заборонено продавати дітям та підліткам. Іншу, наприклад, професійну, зможуть придбати лише ті, хто пройшов спецпідготовку. Зазвичай обмеження вказані на упаковці. Аби бути впевненими, що салют чи петарда не вибухнуть у ваших руках, на коробці має бути ось такий знак. Він означає, що продукція сертифікована і безпечна. В Одесі святкові вогні в усіх магазинах ліцензовані, запевняють рятувальники. Втім, не варто нехтувати правилами безпеки і інструкцією на коробці. Окрім цього, необхідно перевірити дату виробництва та придатності, радіус небезпечної зони дії тощо. Уся інформація має бути зазначена на коробці українською, а упаковка повинна бути цілою. Сам виріб був добре упакований, щоб упаковка виробу не була ні порвана, щоб все було в доброму стані. Запальний гніт, фітіль називаємо, він також повинен бути закріплений. За відсутність ліцензії на піротехніку, неповну інформацію про товар чи інше порушення, продавцям загрожує штраф у 34 тисячі гривень. Водночас виробники за неякісні фейерверки можуть сплатити ще більше – 51 тисячу. Лілія Черненко, Карен Петікян, Перший міський. Україна зібрала рекордний врожай за всю історію незалежності. Про це у своєму телеграм-каналі написав міністр агрополітики Роман Лещенко. Цьогоріч держава зібрала понад 106 мільйонів тонн зернових, зернобобових та олійних культур. За словами керівника відомства, таких показників вдалося досягти не тільки завдяки сприятливим кліматичним умовам, а й завдяки державній підтримці аграріїв. Так, у рамках програми «Доступні кредити» вже видали близько 30 мільярдів гривень представникам сільського господарства та наступного року запускають нові проекти. З наступного року ми запускаємо фонд часткового гарантування кредитів. Він дозволив профінансувати самих малих аграріїв, які обробляють до 500 гектарів на 24 мільярда гривень на рік. Раніше їм був закритий доступ до кредитування. Механізми кредитування будуть потрібні до тих, які передбачені програмою 5-7-9%. В Україні планують запускати перше офіційне аеротаксі. Для цього українські розробники зібрали власний малий літак. Наразі Одеса стала одним з перших міст, де презентували такий транспорт для персональних польотів. Літак збирали на Київщині, а проєктувати почали ще 11 років тому. Коли послуга аеротаксі стане доступною для пересічного українця та скільки це коштуватиме, розповість Ксенія Козак. Чотириремісний літак бізнес-класу V-24i. Саме він у майбутньому перевозитиме пасажирів у якості першого офіційного аеротаксі в Україні. Літак наразі презентували лише у двох містах – Одесі та Харкові. Втім, збирали його на Київщині – у Броварах. Приємно, що Україна, тут і Одеська область, зараз і місто Одеса є
піонерами, тому що ми відпрацюємо варіант аеротаксі, яке буде додатково виконувати рейси із Одеси до Києва, але це розширяє можливості, тому що в будь-який час можна буде заказати персонально такий літак, і на досить швидко. На сьогоднішній день вони кажуть про те, що відстань від Одеси до Києва вони долали близько 2 годин. Працювати над проєктуванням такого літака в Україні почали ще 11 років тому. Останні 2 роки транспорт тестували. Як зазначають розробники, літак двомоторний, і це перевага. Крім того, він може злітати та приземлятися майже у будь-якому регіональному аеропорту, де є злітно-посадкова смуга хоча б 400 метрів. Що стосується Одеси, ми маємо на увазі, перш за все, Ізмаїл. Можливо, це можливість використання, тим більше, що там зараз розбудовується аеропорт. Також, кажуть розробники, оскільки літак бізнес-класу, його намагалися створити якомога комфортнішим для пасажирів. Зокрема, передбачили сучасну кабіну та піч для зимових польотів. Велику увагу приділили і безпеці. Встановили якісні німецькі двигуни, а також парашут. Ну, це самоліт своєї категорії, я вважаю, дуже комфортний. Не на многих двухдвигательных самолетов, наверное, единичный экземпляр, у нас есть парашютная система. У нас тут есть парашют, здесь есть ручка такая, которая в случае какой-то критической ситуации можно активировать парашют всему самолету. То есть не каждый по отдельности выскакивает, вибрасується парашут, самоліт должен на ньому опуститися. Наразі в Україні існує лише 3 таких прототипи. У майбутньому, якщо буде попит на аеротаксі, розробники планують зібрати ще декілька моделей. Коли саме стартуватиме проєкт з аероперевезень, поки невідомо. А от приблизну вартість польотів розробники вже називають. Для прикладу, переліт з Одеси до Києва коштуватиме близько $400 в обидві боки. Ксенія Козак, Андрій Митрофанов, Перший міський. Хаджибейський міст тимчасово перекриють. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг Одеської області. З 9 години вечора 21 грудня до 5 ранку 22 рух зупинять для всього транспорту. У цей час комунальники налаштовуватимуть автоматичний ваговий комплекс для вантажівок. Система зважуватиме машину під час проїзду. Зазначу, що рух на локації по смугам будуть обмежувати і у наступні 3 дні – до 24 грудня включно, з 9 до 18 години. Сьомий тролейбус змінив схему маршруту. У міському департаменті транспорту оголосили, що з 21 грудня він буде рухатися у бік центру по вулиці Рішельєвській із заїздом на Троїцьку і далі по вулиці Новосельського. Також чиновники повернули сьомому тролейбусу попередню кінцеву зупинку. Як і декілька років тому, він доїжджатиме до перехрестя Новосельського та Ольгіївської замість площі Льва Толстого. Святковий стіл для бабусь і дідусів. До Нового року волонтери благодійного фонду «Добрий самарянин» почали розносити пакети з продуктами та подарунки пенсіонерам. Скільком людям вдасться допомогти, ще не знають, бо все залежить від одеситів, які жертвують святкові набори. Загалом на піклуванні у волонтерів близько 1000 людей, більшість з них одинокі та мають інвалідність. Як допомогти та стати добрим гостем для пенсіонера, розповість Олександра Ченкова. Маргарита Миколаївна вже 2 роки прикута до інвалідного візку. Жінка зламала шийку стегна, впавши зі сходів поліклініки. Розповідає, живе одна, а вся пенсія йде на ліки. Та її не вистачає, тому пенсіонерці точно не до святкувань. У передноворічні дні мріє лише про одне. Хочу встать на ноги. Нічого більше не хочу. Не хочу нічого. Хочу тільки встать на ноги, зробити операцію, щоб я ходила, понимаете, щоб я ні від кого не зависела. Та аби створити пенсіонерці святковий настрій, волонтери прийшли до неї в гості із подарунком та продуктовим пакетом. У ньому мандарини, солодощі та набір для олів'є. Та головне, кажуть благодійники, для бабусь та дідусів – спілкування та увага. Пошли подарочные пакеты с шоколадками, всякими гостинцами. Нас встречают, жалуются, но в то же время очень рады и благодарны. Помощь нужна. Нужна обязательно, независимо от того, есть у них дети или нет, потому что возрастные люди, у которых уже дети на пенсии, и часто мы встречаем таких, у которых дети уже ушли из жизни. Загалом проєкту «Добрий гість» вже 5 років. На піклуванні у волонтерів близько 1000 людей.
Щомісяця їм допомагають із продуктами – це крупи, хліб та овочі. Втім, саме до Нового року одесити приносять святкові набори – щось смачненьке, аби порадувати стареньких. Тільки в Малиновському районі 1800 людей в списку. У соцслужбы. Вы понимаете, количество людей за гранью бедности в Одессе и людей с инвалидностью – это огромное количество. Чаще всего они изолированы, мы их не видим, не встречаем в обычных магазинах. И понятно почему. Нам становится понятно, когда мы приезжаем, люди обездвижены, ограничены физически. Якщо і ви хочете стати добрим гостем для бабусь і дідусів, можете принести святкові продуктові набори та невеличкі подарунки, наприклад, засоби для гігієни, до благодійного фонду «Добрий самарянин» у сквері Гамова. Олександра Ченкова, Віталій Кононов, Перший міський. І на цьому це всі новини, з якими ми б хотіли вас познайомити на цю годину. Для вас у студії працював Руслан Дроздов. Бажаю вам теплого вечора та тільки приємних новин. До наступної зустрічі на Першому міському.